2 грудня 2023 року в місті Броди відбулась гра другого туру чемпіонату Львівської області «Дитяча ліга з волейболу» серед юнаків 2007 року народження між командами ЮСШ міста Броди, ВК «Комарно», міста Комарно. В напруженій боротьбі перемогу здобули бродівчани з рахунком 3-1. За нашу команду виступали Данило Стеблій, Михайло Легчилін, Максим Фігун, Михайло Гула, Дмитро Клим, Святослав Левенець, Олександр Козодій, Олег Рудницький, Тимур Щербан, Олександр Ралець.